На період карантину у Коростенському центрі зайнятості тимчасово обмежений особистий прийом громадян. При вході до установи розміщене оголошення про тимчасовий порядок роботи центру, вказана адреса електронної пошти, номери телефонів гарячої лінії. Також облаштоване спеціальне місце зі скринькою для кореспонденції, переліком документів, необхідних під час звернення та зразками заяв. Клієнт центру кладе пакет документів до скриньки, вони передаються відповідному спеціалісту, який їх опрацьовує. Пізніше він телефонує безробітному та домовляється про подальші дії. Також прийом документів можливий через засоби електронного зв'язку. Людина, яка не може подати електронні документи електронною поштою, вона може прийти безпосередньо до нас, кинути в скриньку документи. Ми ці документи протягом 15 хвилин звідти забираємо, передивляємося, дзвоним людині і розказуємо, коли людині вже наступний раз звернутися. Хочу сказати, що документи ми приймаємо лише в робочі дні і лише в робочий час. Тобто, якщо в будь-який інший час людина надсилає, ми маємо право їх не роздивлятися. А на прийомі в даний час вони сидять 5 спеціалістів. От приблизно десь 5-6 осіб на кожну людину треба зареєструвати. А якщо в людині, наприклад, яка подає документи до нас, щось не вистачає, чи, наприклад, показала не всі документи свої, ми дзвонимо людині, пропонуємо їй або донести ці документи, чи надіслати, і ж тоді тільки робимо саму реєстрацію. Багато людей є звільнених, багато людей, які довгий час не працювали, є люди, які повернулися з-за кордону. Стараємося кожну людину попередити, що якщо ви повернулися за кордону, будь ласка, витримуйте цей карантин, самоізоляцію на 2 тижні, тільки до нас звертайтеся. Витримують люди фактично, ну майже всі витримують, скажімо так, а ті, хто хоче швидше, то вони надсилають нам документи через електронну адресу. Експерти кажуть, що в Україні спостерігається сплеск безробіття. Валентина відзначила, що його сьогодні вже відчувають і служби зайнятості, зокрема і Коростенська. Для порівняння, раніше в місяць статус безробітного отримувало 200 осіб, сьогодні тільки за тиждень звернулося понад 100 громадян. Якщо закінчиться карантин, то у нас буде такий бум безробітних? Так, це дійсно так, тому що люди багато залишились без роботи. Я не можу сказати, що їх велика кількість тих, що звільнилися, велика кількість навіть тих, хто довгий час не працював, і чомусь в даний час вони вирішили, що все ж таки треба стати на облік. Виплати їм призначаються невеликі, тому що якщо ти довго не працюєш, більше ніж півроку, тобі призначиться саме мінімальна допомога, це 650 гривень. Ну, а залежно вже від стажу роботи, там враховується і відсоток, залежно від стажу роботи і стаття звільнення, і довідка про середню заробітну плату. Є по заробітній платі в нас не менше людина отримує, ніж 1800 на даний час, і не більше, ніж 8408 гривень. Це такий максимум, який складається з 4 прожиткових мінімумів. Якщо раніше у нас нарахування було кожні 10 днів, вже люди привикли до цього нарахування, це там 10, 20 та 30 числа, то зараз нарахування робляться кожного тижня для того, щоб людина швидше могла отримати кошти і, ну, фактично, щоб не залишалася без коштів. Детальну інформацію про роботу Коростенського центру зайнятості можна отримати за телефонами 447 30 або 444 58.